невеличкому приміщенні культурно-мистецького центру «Інтермеццо» яблуку немає де впасти. Тут зібралися переможці другого чернігівського конкурсу дитячого патріотичного малюнку. Загалом, кажуть організатори, вони отримали 150 малюнків та 80 художньо оформлених листів. І в кожну роботу юні митці вклали частинку своєї душі. Тож обирати кращих було дуже складно, адже кожен твір втрапляв у самісіньке серце. Був рисунок там, де боєць с разбитой головой, у него идет кровь, и он держит котенка в это время. Ну, как бы для меня это очень показательно, что вот он спасает этого котенка, ему дорога даже жизнь этого животного. Юні художники намагалися показати військовослужбовцям свою вдячність за мирне небо та щире бажання, аби наші захисники повернулися додому цілими і неушкодженими. Я нарисувала этот рисунок, щоб все поняли, що солдаты для нас делают много чего важного и помогают нам, чтобы мы жили хорошо, а они за нас страдают. Я намалювала цей малюнок и написала це письмо для того, щоб всі зрозуміли, що ми втричі повинні бути вдячні нашим воїнам АТО, нашим солдатам за те, що ми живемо в такій гарній країні і за те, що ми, діти, можемо ходити до школи і до дитсадків. Головна родзинка цього конкурсу – найкращі малюнки будуть надруковані у вигляді поштових листівок. Ми отримали фінансування від міської ради на випуск листівок з малюнками учасників. Приблизний наклад – це буде десь 4 тисячі. Ми плануємо випустити листівки, туди вкласти найбільш гарні малюнки, і щоб потім діти надписували ці листівки, надсилали бійцям. За словами начальника регіонального медіа-центру Міністерства оборони Вадима Мисника, який теж взяв участь у церемонії нагородження, така листівка стане найкращим подарунком для наших захисників. Адже саме дитячі малюнки надають бійцям сили щораз зупиняти агресора. Ваші малюнки, ну, важко переоцінити ту допомогу, яку вони надають духовно саме. Бо в бліндажах, в наметах, в бойових машинах, в танках – це завжди хлопці, захисники, вояки, вато, герої наші воїни. Вони з малюнками дитячими, вони зберігають навіть у себе на серці, в кишені вони тримають. Вони у них як талісмани, як обереги. Усі роботи юних чернігівців, які надійшли на конкурс, уже розміщені у соцмережах, а незабаром їх можна буде побачити ще й в експозиції, яка відкриється в обласній дитячій бібліотеці імені Островського.